Житель села Велика Лука Володимир Бучковський – один з тих, хто долучився до реставрації дзвіниці. Тут все дерево залишили, це є дуб. Тут поставили нові каркаси, скажімо, підсилили її, прикрили гонтою. Гроші на відновлення дзвіниці збирали жителі села. Ми збирали по селі кошти з кожного пенсіонера і з кожного працюючого чоловіка по 50 гривень. І люди приїжджали з-за кордону, спонсорували собі багато. На реставрацію витратили більше 40 тисяч гривень, розповів місцевий архітектор Ігор Яворський. За його словами, ці гроші заплатили майстрам, які приїхали з Івано-Франківщини. Вони перекривали дах дерев'яним гонтом за технологією, яку використовували в 17 столітті. Місцеві жителі, каже чоловік, працювали безкоштовно. Приходили звичайні люди і розчищали оці штукатурку, вбивали, розчищали камні. Потім майстри місцеві їх приходили кожного дня там по 2-3 чоловіки, ну разом більше 20 людей, майстрів. Вони працювали безкоштовно. І ці люди, які розчищали, і ці люди, які заповняли шви, внутрішня частина їх, вона не була штукатурна, вона була не заповнена, камні були таким, скажімо так, в небезпечному стані. Тепер їх заповнили, і вона буде стояти ще, думаю, років 400, не менше. Проєкт реставрації дзвіниці написав архітектор Юрій Вербовецький. Каже, хотіли повернути споруді первинний вигляд. Передбачено було зняття штукатурки, яка була нехарактерною, розкриття кам'яної кладки, реставрація всіх дерев'яних конструкцій даху, заміна оцинкованої покрівлі на дерев'яний гонт і розкриття теж підкреслення, консервація тих елементів, які були характерними, скажімо, от хрест кам'яний, потім є теж арка такого давнього входу. Відновлення відбулось теж, заплановано було внутрішнього простору сходів дерев'яних і виходу на верхній ярус для того, щоб був доступ до дзвонів. За словами головного спеціаліста обласного відділу охорони культурної спадщини Ярослава Пелехатого, дзвіницю позначать на мапі туристичних пам'яток Тернопілля. Дзвіниця набагато старша за саму церкву, більше як на 100 років, збудована в 1650 році і служила спочатку для дерев'яної церкви, яка стояла поруч. Коли згоріла церква дерев'яна, парафіяни вже збудували потім церкву кам'яну, вона, правда, кілька разів перебудовувалася, але саме дзвіниця до нашого часу дійшла практично в незмінному вигляді, буде служити і об'єктом туризму, і сакральною пам'яткою. Дуже добре, що такі пам'ятки відроджуються і для наступних поколінь буде що залишити, що показати. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопільщина.